Доброго дня. У студії громадського Волинь Марія Доманська, журналіст, і у нас в гостях Дмитро Добродомов, народний депутат України. Доброго дня. Доброго дня, пане Дмитро. Таке запитання. Ви приїхали сьогодні на Волинь презентувати громадський рух «Народний контроль». Розкажіть коротко суть цього руху і чим він відрізняється від сотень інших громадських рухів в Україні? Хороше питання. Рухів дійсно є багато громадських утворень, і я вважаю це дуже великим позитивом, так? Тому що це унікальна самоорганізація людей. Зрештою, вони і створили Майдан. В Україні була завжди на дуже високому рівні. Просто зараз наступив певний момент істини, коли громадські рухи мають розуміти, що того, що вони робили до, замало. І тому я виступаю за те, що громадські рухи природньо перетворюються в рухи політичні. Знаєте, я нещодавно відкрив розворот, де всі лідери багато-багато стояли на сцені. Так от абсолютно всі, крім Азарова, я не знаю, яким він там дивом потрапив на цю сцену. От, зараз є при владі. Що це говорить? Про те, що у нас є відсутність взагалі як таких політичних еліт чи нових облич, про які так багато говорить люди. Тобто в мене був бренд один, насправді, це громадський рух «Народний контроль». Це абсолютно приклад того, як громадськість може заходити в політику. Питання для чого? Була помаранчева революція, були наші. Потім наші все знівелювали, стали не наші. Тепер знову наші. Так? Ну, умовно. Так? Нічого не змінюється. В даному випадку схеми ті самі, корупція та сама, бюрократія та сама, небажання проводити реформи те самі. Так? Нам потрібні нові дієві сили. Я абсолютно переконаний в тому, що це саме може зробити активні представники громадського середовища, з волонтерів, самооборони. Це саме ті люди, які можуть абсолютно спокійно на себе взяти відповідальність за події в країні. Ми просто показуємо людям, що коли вони самоорганізовані, вони можуть добуватися простої речі – це справедливості. Тобто справедливих виконань їхніх прав. Так, безперечно, що ми це показуємо через мас-медіа для того, щоб це бачили якомога більше людей. Тому що ми створюємо прецеденти. Ми доводимо, бо чиновник, бачачи активістів народного контролю, та ще із камери, та ще й знаючи, що його покажуть по телебаченню, поводить себе зовсім по-іншому, ніж він поводить себе, там, не знаю, з бабцею, з якимось мешканцем в своєму кабінеті, де він є господарем, де він вважає, що може вирішувати, може не вирішити, як правило, бере на користь другого люди, і це в першу чергу показав той самий Майдан, набагато сильніші, згуртовані за будь-яку централь влади, за будь-яку вертикаль влади, як би вона не була побудована. Вже така, як була в Януковичі, мені здається, ні в кого, ні з попередніх президентів, я дуже сподіваюся, ні всіх наступних не буде. Уявімо, я активіст з міста Горохів, це от десь недалеко від Львівщини, хочу вступити у ваш громадський рух, вступаю, що далі? Ви активіст, які прийшли. Будь ласка, ви живете, ви казали, Горохів? Так, Горохів. Хай буде Горохів. Ви живете в Горохові, ви його дуже прекрасно знаєте. Ви знаєте, хто міський голова, які депутати, що робиться, що не робиться, де крадеться ви навіть, не знаєте. Будь ласка, як ви це можете змінити? Ви можете ходити з протестами, стояти з табличкою біля Горохівської міськради, так? Дубами, так? Ви можете сюди гуртувати людей і казати, і підганяти ці сміттєві баки, так, чекаючи чергового чиновника, щоб його прокатати по місту і показати йому, який він поганий. Так? А ви можете в один прекрасний день, згуртувавши біля себе однодумця, так, сказати, все, ми тут живемо, ми громада, а в нас є 5 стаття Конституції про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми робимо це в законний спосіб. Ми об'єднуємося, ми йдемо на вибори і ми виграємо ці вибори. На Волині на сьогоднішній день є група активних людей, які до нас зголосилися і сказали, що нам цікаво ваші ідеї розвивати в нас на Волині. Ми сказали, будь ласка, розвивайте. На сьогоднішній день немає там керівника організації, немає голови організації. Так? Люди зібралися і до нашого першого з'їзду їх і не буде. Вони зібралися для того, щоб напрацювати ті засади, з яких вони готові працювати і гуртуватися. Якщо почнуть до вас масово приходити колишні місцеві політики, які вже кілька каденцій пройшли і просто вже немає такої довіри, але от хочуть вкотре доєднатися до якогось руху, у вас є фільтри якісь? Люди, які хоча б раз поміняли партію, вже це той фільтр, про який ви говорили. Ви говорили про те, що все ж таки проти олігархів, так?
боротися збираєтеся, тому що олігархізація по своїй суті вона окупувала все. Сферу медіа, вони мають своїх людей у владі, вони контролюють крупний бізнес. Ну це факт, і така є насправді на Волині. Але олігархи це їм це вдається контролювати за рахунок великого потужного фінансового ресурсу. Як ви будете з цим боротися, і хто фінансує ваш громадський рух, і як взагалі він буде надалі фінансуватися? Я б не вживав слово боротися з олігархами. Олігархами треба боротися, так? Олігархів треба перевести на інший левел, так? Тому що є і в європейських країнах є надзвичайно багаті люди. Це багаті люди, так, на сьогоднішній день, які мають чітко структуризувати, так, свої підприємства. Так, показати виконання ними інвестиційних зобов'язань, коли вони брали з державної власності, переводили їх в свою приватну власність, і сплачувати за всього цього податки. Так? Нехай собі ці багаті люди будуть і платять ці податки чесно і відкрито. Будь ласка. Що таке, ви правильно зауважили, що таке в нас олігархи? Це люди, так, які контролюють все. Так, парламент, формують уряд, сідають на бюджетні потоки, мають медіа, тому регулюють власне цей парламент. Так, по суті, це така мафія. Так, в класичному розумінні цього слова з своїми прокурорами, суддями, міліціонерами, депутатами, яким завгодно. Ми зараз з тим стикнулися абсолютно чітко, коли спробували, здавалося б, логічне рішення провести. Якщо Укрнафта, державне підприємство, яке має 51%, то логічно, що вона може право зібратися на збори акціонерів, вирішити, що частину державних дивідендів віддати державі, там, частину приватних приватним, там, змінити своє ставлення. А колись олігарх Коломойський провів такий дуже цікавий момент, як 61% має зібратися для зборів. Це означає, що 15 років державна компанія, яка керована менеджерами олігарха, взагалі не збирається. Держава не отримує дивідендів, тому що немає рішення акціонерів. Отакий хитрий момент. Коли ми почали це вертати назад в логічне, законне русло, ми отримали величезний опір всередині парламенту. Стало чітко зрозуміло, де чиї люди, якого олігарха. Почалися інформаційний супротив, тобто інформаційні війни щодо тих, хто це почав. Коли ми почали інших олігархів вертати газотранспортну систему облгазів, яку в 12-му році режим Януковича їм просто подарував, от, ми стикнулися з іншими олігархами, такими як Фірташ, як Ахметов, як Бойко, як Льовочкін. Тобто опір системи йде надзвичайно серйозно. Ніхто нічого не хоче міняти. У нас надбудова над країною є зверху олігархи. Вони фінансовим, інформаційним ресурсом моделюють ситуацію. І, по суті, у нас іде боротьба між олігархами за ресурсність цієї країни. Так? Тому що зараз де вже виникають питання, а пора би нам продати і землю. В принципі, це останнє, що лишилося в цій країні, ще не розграбовано і не продано. Щодо народного контролю, ми одразу свою компанію розпочинаємо прозоро, як і розпочинали свою діяльність. Наприклад, в мене на окрузі я проводив вибори за повністю прозорою фінансовою системою. На сайті були повністю вивішені і показані в режимі онлайн надходження від там, малого, середнього бізнесу, не знаю, від друзів, хто що і скільки давав, і тут же колонка була, на що вони були витрачені. Причому я закликав і журналістів, і всіх перевірити кожну строчку, якщо на них виникає до сумнівів. Це правильно. Ну і плюс я виступаю, є одним співавтором законопроекту про державне фінансування партій, що є логічно, як живе вся Європа, і тоді вплив олігархів буде значно меншим на політичні утворення. Ми мусимо розуміти, що сьогодні схема дуже проста. Гроші роблять політику, потім політика робить гроші. От як тільки ми зламаємо головний оцю просту, але дуже небезпечну формулу, тоді можемо говорити про ефективну боротьбу з корупцією, про реформи, про все решта. Як тільки вона залишиться далі, про щось інше говорити не можна. Це просто в нас така, знаєте, маркетингова модель утворення держави, причому з дуже поганим маркетингом і з дуже поганим менеджментом. Тобто ми можемо зайти на сайт народного контролю і подивитися там все, так, що всі кошти. Сайт, причому запуститься зараз, да, ми зробили певний там видозмінний ребрендинг, десь з 10 травня, можливо, максимум з 15-го, з якимись доробками він буде працювати, і можна подивитися абсолютно нашу фінансову складову. Я вважаю, що це взагалі основа основ. Якщо ти несеш маси людей, так, принципи відкритості і прозорості, так, ти мусиш починати з себе. Тут інших варіантів навіть не розглядається.
Це, я думаю, вірна логіка, якщо навіть ви там дорогу хочете, щоб вам їхали автомобілісти на зелене світло, правильно, треба самому на зелене переходити. От елементарно з такого треба починати. І останній професійний такий інтерес – Сергій Мартиняк, Єремєєв, Івахів, Лапін, Гузь, ну і ще Савчук, якби списочник. Ви з ними спілкуєтеся в парламенті, однозначно десь перетинаєтеся. Як з боку оцінити результати їхньої роботи і загалом, хто з них активніший, менш активніший? От ваша суб'єктивна думка. Савчук працює зі мною в комітеті антикорупційному в Верховній Раді. Я, ну, добре працюю. У нас взагалі дуже хороший склад комітету. Єремєєв, Івахів, ну, такі два олігархи, якби, так, зі своєю позицією, мають свою групу, так, яка там виступає з позицією, вона і не в опозиції, і не в коаліції. Я думаю, що вона якось вичікує якісь політичних змін, чи то мені важко оцінити, але оцінила громадськість, в тому числі журналісти, які виділили, що саме ці двоє людей там в числі тих, хто найменше відвідує комітети. Це вже багато про що говорить, тому що людина, яка прийшла в парламент і не працює в парламенті, думаю, виборці точно від них нічого не очікували. Ось дуже активний. Мені подобається його принципова позиція, особливо, що стосується шахтарів. Ну, зрозуміло, він з шахтарського краю, так, наскільки я знаю, виходець. Ось. Але в нього, як на мене, є певні складності, тому що він змушений працювати з людьми в урядовій фракції, які в мене викликають дуже багато запитань. Я не є противником, щоб бізнесмени заходили і ставали депутатами. Я противник, коли депутатами стають тільки заради свого бізнесу. Я думаю, що і Вахів, і Єремєєв, як я сказав, представники того, що їхнє депутатство – це частина їхньої бізнесової діяльності. І це вже величезний мінус. Це ж претензія можна і до президента пред'явити, і до найближчого оточення прем'єр-міністра на сьогоднішній день. Це наша біда України, насправді. Лапін і Мартиняк, що не згадали. Чи не... А я не знаю, хто це такі взагалі, вибачте. Не знаю. Навіть не знаю, як вони виглядають і де вони є. Я вам щиро дякую за розмову. Це був Дмитро Добродомов, народний депутат України. Дивіться «Громадська Волинь».